усім величезний привіт! Сьогоднішній наш звіт по СП «Море» я хочу розпочати таким ось виглядом з мого вікна. Зараз у нас у повному розквіті весна, все буяє, все дуже красиво. І ось такий вигляд з вікна я спостерігаю у себе. У нас тут вишні, і під вікном у нас росте велика така висока черешня. Дуже гарно. І запах такий чудовий весняного цвіту можна вдихати. Взагалі-то я дуже тішуся, що у нас така черешня, тому що вона трошки загороджує нас від дороги, захищає нас трошки від шуму. Ну і, звичайно, прикрашає наш вигляд від вікна. Також покажу вам ще один вигляд із мого вікна. Ось так виглядає наше подвір'я нашого будинку. Ось тут вишня вже відцвіла. А та красуня поки що нас ще тішить своїм виглядом. У нас також є мімоза. Мої вітання усім глядачам мого каналу. Як бачите, моя рибка наближається до свого завершення. І відео я планувала знімати вже після того, як ця робота буде повністю закінченою. Але мені прийшла така ідея, поки я ще не закінчила вишивати рибку, показати вам свою власну методику, як я вишиваю бісером. Оскільки бісером я вишиваю вперше, тому я по-різному пробувала вишивати і хотіла знайти такий оптимальний для себе варіант, пристосуватися до цього виду вишивки. Ну і тому я вирішила показати вам, який спосіб для мене виявився найкращим і найшвидшим. Тільки проблема в тому, що у мене немає штативу, тому повністю зазняти процес, як я вишиваю, я не зможу, бо мені приходиться тримати принаймні однією рукою фотоапарат, на який я знімаю відео. Тому просто буду показувати вам окремими такими уривками, окремими моментами. Так от, у мене є бісер в ось таких коробочках, який використовується в цьому процесі, схема, ось ниточки і мої ножнички. Я вишиваю спеціальною такою ниткою для бісеру. Спочатку також мені вона важко давалася, бо зав'язувалася в вузлики і перекручувалася ця нитка. Але якось з часом мені вдалося її приборкати. І тому зараз мені досить зручно вишивати цією спеціалізованою ниточкою для бісеру. Тепер стосовно самого бісеру. Я пробувала різним способом вишивати ним. Насамперед хочу сказати, що ці коробочки дуже зручні для зберігання самого бісеру. Але у роботі їх використовувати не дуже зручно, тому що вони вузькі і глибокі, і діставати звідти бісер важкувато. Голкою не виходить, тому що бісеринка зісковзує з голки і злітає. Приходиться пальцями витягувати, це також роботу не сприяє швидкості роботи.
уповільнює її навпаки. Потім я була придумала тарілочки, якісь різні шукала ємкості, на яких мені би було зручно вишивати. Але так як ви бачите, що в одному ряді, наприклад, у мене йде дуже різний бісер. Деколи чергується прямо по одній бісеринці одного кольору. І тому мені потрібно було дуже багато різних тарілочок і різних ємкостей. Відразу мати на усі кольори, на всі відтінки. Їх тут було 17 в цій роботі. Тобто треба було мати тарілочки на 17 відтінків. Ну це також не дуже зручно. І тому я вирішила зробити самий простий і оптимальний для мене спосіб. Як бачите, я працюю з цією роботою за звичайним столом робочим таким. Він світлий, це теж великий плюс, що поверхня його світла, тому що на цій світлій поверхні видно усі кольори бісеру. І зараз я вам покажу, як я вишивала. Я брала схему і, наприклад, відшуковувала ряд. Я вам покажу на даній роботі. Тобто я шукаю ось цей ряд, який у мене зараз буде йти в роботі. І я шукаю його на схемі. І по схемі починаю викладати прямо на стіл усі кольори, відтінки бісеру. І в такому ж порядку, і в такій кількості, як вони йдуть у мене на схемі. Зараз я їх викладу і покажу вам, як це виглядатиме. Так от, в чому полягає мій спосіб вишивки. Насамперед я лінійкою, ну на даний момент лінійку в мене забрала Роксоланка, не знаю, куди вона її засунула. Ну, будь-чим, ми відмічаємо собі ряд, який ми наступний маємо вишивати, щоб не збиватися при підготовці. Я відмітила верхню темною полоскою, от ряд, який йде під нею, цей ряд ми будемо зараз вишивати. Тоді, дивлячись на схему, я вибрала по порядку ті кольори бісеру і таку кількість, яка відзначена в даному рядку. От, так як в нас, наприклад, йде світло-фіолетового 2, тому що цих 3 в мене вже на ряді вишитих, темно-фіолетових. Йдуть 2 світло-фіолетові, потім 4 бісеринки темно-фіолетові, потім 8 чи 9 таких коричневих. Ну і в такому порядку, як тут на схемі подано, я на початку своєї роботи прямо на стіл виклала в такій послідовності і в таких кольорах, як іде в цьому ряді по схемі, усі бісеринки. Благо, що ряди у мене не довгі. Зараз у мене лишилися короткі ряди. Але навіть коли вони були трошки довшими, стіл у мене великий, місця досить, можна викласти повністю по всій довжині стола в такому порядку. В цьому і полягає вся моя підготовка до самого процесу. Тобто я виклала весь ряд бісеру, який мені потрібний в цьому рядочку. І тепер, в принципі, мені схема на цей ряд не потрібна. Я можу її спокійно відсунути. І починаю вишивати, беручись з цієї сторони, в такому порядку, як я вишиваю, по одній бісеринці, навіть не задумуючись і не заглядаючи в схему. Тому що тут у мене вже викладені бісеринки в тій кількості і в такого кольору, які вони мені потрібні. І тоді самий процес дуже йде швидко. Тобто я виклала весь бісер і тепер просто сижу і вишиваю, беручи по черзі кожну бісеринку. І робота таким чином у мене пішла значно-значно швидше, ніж коли я шукала ці бісеринки на тарілці, заглядала в схему, який же ж наступний колір іде, чи в коробочку, витягуючи їх по одному. Тим більше, що на столі дуже зручно брати, не потрібно брати пальцями, а на столі я беру безпосередньо голочкою. Тобто голочкою раз нанизала, і прошила, раз нанизала, знов прошила. Тому процес роботи у мене значно пришвидшився. Ну, зараз попробую також кусочок вам показати, як, якщо в мене вийде зазняти однією рукою, як я вишиваю. Зараз я спробую вам хоча б трішки показати сам процес мій вишивки бісером. Нагадаю, що я знімаю без штативу.
тримаю однією рукою фотоапарат і на вишивку дивлюся через екран фотоапарата, тому робота у мене йде значно повільніше в декілька разів, ніж коли вишиваєш просто без зйомки. Ну, але так, щоб вам показати хоча б шматочок процесу мого. Ось голочка. Так, нанизую бісеринку. Переношу на вишивку. Звичайно, коли це робити в звичайній обстановці, коли дві руки вільні, є можливість тримати п'яльця, притримувати однією рукою, щоб вони не ковзали по столу. І, звичайно, краще видно. І процес йде досить непогано. Взагалі вишивати бісером досить таке цікаве заняття. Єдине, що на канві для вишивки є ще один такий нюанс. Голочка для бісеру є значно тоншою, ніж для вишивки муліне. І тому часто вона випадає з дирочки, бо дирочки великі. І з дирочки вона випадає. Приходиться так притримувати трошки. Ось так проходить у мене вишивка. Ось такі бісеринки. На сонці вони так переливаються і виблискують. Дуже гарно мені подобається, як вони виглядають. Кажу, повторю ще раз, що я вже не заглядаю у саму схему, а просто механічно беру усі бісеринки, які викладені по черзі, і прошиваю їх на протязі ряда. Коли закінчується цей ряд, я таким же самим чином набираю знову новий ряд по схемі, викладаю бісеринки і прошиваю його. Ось так. Я вишивала, мені це було дуже зручно. Звичайно, коли йде повна зашивка бісером, такі великі полотна, які вишивають дівчата з повною зашивкою, можливо, цей спосіб буде не дуже зручний, бо дуже багато бісеру прийдеться викласти на столі. От, хоча можна викладати тоді не цілими рядами, наприклад, по пів ряда. От, а в такому випадку, як у мене робота, де ряди йдуть не дуже великими, от, мені дуже зручно. Ну і ще одна може бути нюанс, незручність – це те, що потрібно, щоб ніхто не заважав і не було протягу, не було домашніх тваринок, які можуть це все змести в одну кубку, і потім прийдеться весь цей бісер перебирати. Але якщо ви самі вдома, ніхто вас не відволікає і не заважає вам, то такий спосіб є дуже зручним. От, виклав всі бісеринки і вишиваєш їх по їхньому порядку. Ось так я пристосувалася до вишивки бісером.